Верховний головнокомандувач українським військом, чинний Олександр Турчинов, підписав закон про збереження зарплат за місцем основної роботи для людей, яких нині призвали по мобілізації на військову службу. Гроші на підприємствах призваним повинні платити впродовж року. Мало того, за призваними солдатами до Збройних сил повинні зберігати ще й посаду. І це незалежно від того, приватне підприємство, чи воно фінансується із державного бюджету. Чи запрацював на практиці той циркуляр, перевіряла Наталя Набокова. Історику за фахом Юрію Романишину не довелося обирати між книгозбірною та автоматом. Відтепер кожен, кого кличуть до армії, має змогу зберегти власне робоче місце і отримати додаткове військове. Момент польового виходу було для мене задоволення. Мені я хотів поїхати на полігон, хотів зрештою побувати там, повернутися в свою молодість і побачити, як сьогодні в Збройних силах України відбуваються польові виходи. На цей крок він зважився через 25 років після строкової служби. Новий закон таких добровольців за охочує гривнею. На весь час мобілізації вони отримують зарплатню на основному робочому місці плюс 2,5 тисячі гривень військової. Зберігають право на ведення приватного бізнесу. Значить, все це зберігається на протязі 12 місяців для того, щоб укомплектувати військові частини на особливий період. Така практика застосовувалася ще у Радянському Союзі. Востаннє часткова мобілізація проводилась під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Однак є і запозичені ідеї, так званий швейцарський варіант, коли за кілька годин держава може розгорнути з 20 тисяч півмільйону армію, а за кілька діб – 2 мільйону. Добре навчено і організовано. Для прикладу, армія США – 1,5 мільйона, Китаю – 2,5 плюс резерв. Всі швейцарські чоловіки регулярно відвідують збори, а зброю зберігають удома. В Україні поки що поза полігоном автомати не дають, та й визнають, допомога добровольців знадобиться не для бою. Тактичне командування Південь, воно розглядає наш, от як ми, полк, це в тому числі і допомога по переміщенню військових грузів. На зборах новобранці спершу отримають форму і все необхідне спорядження. Та армійські генерали нарікають, вистачає не на всіх. Все тримається на ентузіазмі. Тиждень, може два тижні, це може бути підрозділ забезпечення бойових дій. У рекламі Міноборони Національна гвардія США, канадські рейнджери, ізраїльський Мілоїм. Навіть відомі голівудські актори. На практиці, скажуться бійці, романтика хутко розвіюється, коли бачиш на БТР застарілі мотори з фермерських вантажівок, а їхні новенькі движки на приватних автівках дужих командирів. Наталя Набокова, Дмитро Орлов, новини 2+2.